Віфлеємський вогонь миру – міжнародна щорічна скаутська акція до святкування Різдва Христова. Акція започаткована в 1986 році австрійською телекомпанією як благодійний вчинок – донести світло з символічного місця народження Ісуса Христа тим, котрі святкують Різдво поза домом. О 10 ранку 30 грудня чернігівські пластуни привезли Віфлеємський вогонь до Славутича. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь. Хочемо передати вам цей Вифлеємський вогонь миру, який був запалений у самому місті Вифлеємі. І потім з Вифлеєму цей вогонь передається скаутами до Європи, з Європи через Польщу до України. І саме в Україні цей вогонь передають українські скаути, а саме скаутська національна організація «Пласт». Знаєте, справді, як сказав отець Юрій, в цей час, в ці дні, коли нам бракує такого фізичного світла, але ми говоримо, що ми, українці, маємо цей внутрішній вогонь, який ніхто і ніщо не може загасити. І справді, цей Вифлеємський вогонь є цим знаком того Божого вогню, яке народилося разом з народженням Спасителя. Ми будемо святкувати, що Бог приніс нам це світло миру. І ми хочемо цей вогонь запалити вам, щоб ви також мали його і несли туди, де ви є, у ваші родини, ваші домівки, на місце праці. Нехай цей вогонь горить, бережіть його і віримо, що цей вогонь миру Господнього також подарує і нашій українській землі такий довгожданий мир на наших землях. І ми сьогодні вдячні представникам Національної скаутської організації «Пласт» в місті Чернігові, які вже вдруге в Славутичі. Вперше це було в минулому році, коли це було так першопочатково, ми знаємо і для нас, і для них. Сьогодні це вже є вдруге, але пройшов рік, і за рік часу дуже багато чого змінилося. Змінилося, на жаль, не в кращу сторону. І ми хочемо, щоб сьогодні цей Вифлеємський вогонь миру найперше передати нашим військовослужбовцям. Це є представникам Національної гвардії України, представникам Збройних сил України, щоб символічно оцей вогонь миру вони повезли до своїх підрозділів, до своїх частин і ділилися з воїнами. І цей вогонь був такою пригадкою нашої для них, нашої молитви, нашої підтримки, пригадкою їхньої важливості для нас. Дякую щиро вам за цей вогонь миру, дякую за те, що несете оце світло. І я хочу, щоб ми сьогодні разом тут з представниками міської ради, з представниками Національної ради Збройних сил, з дружинами полонених заспівали колядку, ту відому колядку «Нова радість стала», і нехай світло цієї колядки сьогодні разом з цим вогнем лине до тих, хто його сьогодні так потребує. Нова радість стала, яка не бувала, на вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Ой, ти царю, царю, небесний, сливії цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. І у нас на телебаченні теж буде Вифлеємський вогонь.
Вифлеємський вогонь миру буде знаходитись у нашому храмі до 7 січня, де щодня під час богослужіння, яке звершується, щоденні богослужіння – це 8 година 15 ранку, субота, неділя храм відчинений на протязі дня, тому можна приходити, запалювати, брати лампадку, запалювати цей вогонь і нести їх до своїх родин, до своїх рідних і ділитися з ним як символом миру і надії на нашу перемогу.